Канадська співачка Селін Діон відтворила культову сцену з «Титаніка» у шоу Джеймса Кордена «Капул караоке». 51-річна артистка виконала зі знаменитим коміком свій хіт «My Heart Will Go On» на плоту, стилізованому під корабель. Відтворивши легендарну сцену з фільму «Катастрофи» 1997 року, у якій закохані Джек і Роза у виконанні Леонардо Ді Капріо і Кейт Вінслет обіймалися і цілувалися на носі корабля. Епізод шоу «Капул караоке» з Селін Діон був опублікований на офіційному ютуб-каналі американського вечірнього ток-шоу і набрав більше 6 мільйонів переглядів.